Дніпрянці Соні Шмід 7 років. Дівчинка захоплюється малюванням, любить майструвати щось руками. У майбутньому хоче стати поваром, археологом і волонтером. Таке от яйцо ми рисували. Ми ще робили після класу таку от йолку новогодню. Новогодні ігрушки ми робили. Цим літом Софійку почав турбувати біль у руці. Звернулися до лікарів. За місяць дівчинці поставили діагноз – остеосаркома, рак кісток 2-го ступеня. Хвороба швидко прогресує. Наразі ступінь уже 4-та. Проте завершити діагностику медики не дуже поспішають, розповідає мама Соні Ганна. Тобто у нас вже метастази в легких, і ми срочно, екстрено почали тут хіміотерапію, тому що далі вже чекати. І при цьому ще діагностика не закінчена. Тобто ми знаємо точно за одну руку, це права рука, вона може бути на ребрі, на ногі, на іншій руці, вона може бути навіть на костях черепа. Навіть врач говорить, я не знаю, яка буде картина. Тобто допомагає ця хімія, не допомагає, ми не бачимо всієї картини цілком. І тим не менше, діагностика на вересень місяць. Повод для цього дуже замечательний, бо лікар у відпустці. Остеосаркома офіційно лікується в Україні, але Ганна впевнена, її доньці тут не можуть надати повноцінного лікування. Українські лікарі, глядя мені в очі, говорять, що якщо вона у вас не вмре во время хіміотерапії, то ми даємо вам 50%. При цьому остеосаркома, вона дуже скоротечна і вона дуже... Часто бувають рецидиви. Що таке рецидив? Це повністю відрізається рука. Саме тому родина шукала допомоги за кордоном. Зрештою, свої послуги запропонувала білоруська клініка. Там можуть замінити уражену кістку натуральним імплантом. Ганна сподівається, що другу хіміотерапію Соні зроблять вже у Білорусі. Лікарі гарантують успішний результат. Загальна сума лікування – 45 тисяч доларів, плюс 10-15 тисяч – вартість імпланту. Така сума родині не під силу, тому наразі небайдужі люди активно збирають кошти для Софійки. До кінця серпня необхідно зібрати 600 тисяч гривень. Тобто, якщо діагноз підтвердиться, вторую дозу ми вже отримаємо у них під присмотром спеціалістів. Якщо діагноз не підтвердиться, то буде розробляться лічення от іменно того заболівання, яке вони обнаружили. Цього року Софійка мала піти у перший клас. Через хворобу навчання довелося перенести на наступний рік. Ми дуже довго готувалися. Поступили в клас інтелект, тобто пройшли і обучення, і тестування, і вона і читає, і пише, тому в следующем году она намерена пойти в этот же класс. То есть мы разговаривали с дирекцией, с учительницей, она сказала, что ж Соня у нас в классе, и никто ее не отчисляет, и мы будем ждать. Соня обожнює тварин. Наразі у неї є улюбленець – кролик Степашка. Порода називається вісловухий баранчик, тому що у нього ушки висять. Але більш за все дівчинка мріє про собаку. Коли у нас все буде добре, коли ми повернемося додому з лікування зі здоровою ручкою, у нас вдома буде собака, а це взагалі сумасшедший стимул. Вона готова виконувати всі можливі медичні процедури, вона готова здавати крові, скільки їй треба, скільки кому треба, ходити в цьому гіпсі, лише б у неї все було добре. Якщо ви бажаєте допомогти Софійці одужати, зверніть увагу на номери карт, що на екрані. Будь-яка сума є важливою. Георгій Марков, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.